Не за горами може бути і звільнення тимчасово окупованого Мелітополя. Принаймні, до цього завзято готуються самі окупанти і колаборанти. І, власне, про це ми і поговоримо з нашим наступним гостем. До ефіру приєднується Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, доброго вам ранку. Так, вітаю я вас. От ви кажете, що окупанти в Мелітополі панікують, що вони готуються до втечі. Розкажіть, в чому саме проявляється ця підготовка? Ну, для них є привід для паніки. Тож, перш за все, за останні два тижні ліквідовано одного колаборанта, інший колаборант вже знаходиться на лікарняному і буде знаходитись впродовж багатьох місяців. З одного боку, ми бачимо, що йде ліквідація колаборантів, що з ними коїться. По-друге, ми бачимо, що ворог зовсім не виконує та забув про своїх колаборантів і тих, кому він обіцяв захмарні заробітні плати. І тож ці виплати також не відбуваються. З грудня місяця ворог майже не платить заробітні плати на тимчасово окупованих територіях. Навіть тиждень тому намічався мітинг з проведення через те, що колаборанти не отримують заробітну плату, але, звичайно, йому не дали прийти на тимчасово окупованих територіях. Тож сьогодні склалася ситуація, коли ворогу вже навіть колаборанти не вірять в те, що він говорить в своїй пропаганді. І ми бачимо сьогодні дійсно про те, що почали відбуватися зустрічі в селах навколо Мелітополя. Це такі таємні зустрічі, на яких ворог починає готувати до евакуації. На прикладі одного з сіл навколо Мелітопольського району 22 березня пройшли зустрічі спочатку в дитячих садочках, потім в школах, потім поліції, де чітко розробляли план евакуації під час контрнаступу Збройних сил України. Також ворог розсилає смс-розсилки і в телеграм-каналах інформацію, як діяти під час контрнаступу Збройних сил України. Все це, звичайно ж, розганяє максимальну паніку серед рядів колаборантів. Сьогодні ми не можемо говорити про те, що хтось почав бігти з тимчасово окупованої території, але паніка сильна, вони готують для себе план для побігу, і тому ми маємо вірити в наші збройні сили і всіляко їм допомагати. А ви також заявляли про залякування населення. Про що саме йдеться? Хто як залякує? Так, це вкрай важлива тема сьогодні і одна з найактуальніших, тому що ворог сьогодні хоче приєднати до свого злочину якомога більше цивільного населення. З одного боку, він проводить масову паспортизацію, навіть розробив мобільні пункти міграційної служби, тож сьогодні рашисти їздять по будинках наших мешканців і збирають заяви на отримання рашистського паспорту, а з іншого боку, агенти РФ перевдягаються і стають поруч з нашими мешканцями в чергах. А черги наразі в тимчасовій окупації за будь-якою послугою, починаючи від придбання продуктів, закінчуючи отриманням дозволу на підключення до інтернету. І в цих чергах рашисти масово розганяють свою пропаганду про те, що коли повернеться Збройні Сили України, вас будуть викрадати, вбивати, гвалтувати. Тож роблять все, щоб сіяти паніку серед цивільного населення. Саме тому сьогодні ми і звертаємося до всіх, хто має родичів, близьких, друзів на тимчасово окупованій території, щоб вони комунікували з ними і говорили, що це суто фейк. І приводили приклад, як відбувалася деокупація Херсону. Що, звичайно ж, у в'язниці сидіти будуть лише колаборанти, ті, хто зрадили нашу державу. Що точно ми хочемо допомогти цивільному населенню, які сьогодні залишились в окупації і живуть як у в'язниці. Тож, треба масово проводити агітаційну кампанію з нашого боку, щоб перебивати ту пропаганду і ту паніку, яку наразі сіє ворог. От ви згадували підриви авто колаборантів. Ми часто останнім часом чуємо про вибухи у Мелітополі загалом. Скажіть, як окупанти реагують на ці вибухи? Чи не влаштовують вони якихось масових репресій у пошуках партизанів, наприклад? На жаль, звичайно ж, для них зовсім не зрозуміла ситуація, як так відбувається, що навіть після року повної окупації є спротив на тимчасово окупованій території, тому що вони очікували навпаки підтримку. І це їх розчарування. Тож, звичайно, вони масово намагаються знайти тих людей, хто чинить спротив. І сьогодні більш ніж 500 мешканців міста Мелітополя перебувають в полоні. Це саме після таких фільтрацій, які проводить ворог після кожної вдалої спроби ліквідації або
завдіяння шкоди колаборантам або складам, або масовому скупченню російських військових. Тож масова фільтрація проводиться вкрай жорстко. Це обшуки, це ув'язнення, це тортури, це знущання над нашими мешканцями. І, на жаль, сьогодні російських військових стає все більше. Чергова партія їх заїхала, та, яка після ротації виїжджала з Нової Каховки, з Херсонської області. Сьогодні вони засіли поблизу селища Веселе. Також чергова партія заїхала безпосередньо до міста Мелітополя і знущається над цивільним населенням тим, що робить провокації, кидаючи просто петарди і розганяючи паніку серед цивільного населення. Тож знущання продовжується, на жаль. Пане Іване, от Генштаб повідомляє, що на окупованій частині Запорізької області окупанти забороняють мешканцям залишати будинки в деяких місцях, що вони намагаються сховати від місцевих щось. Як ви думаєте, що саме вони приховують? Навіщо закривати людей в домівках? Звичайно, вони це роблять через той же спротив. Сьогодні все вкрай добре відомо і нашим Збройним силам, і нашим спецслужбам про те, що відбувається на тимчасово окупованій території. Мелітополь сьогодні ворог обрав як свій логістичний та адміністративний вузол. Тож саме через Мелітополь сьогодні йде 70% трафіку до тимчасово окупованого Криму. Все, що перекидається з континентальної Росії до нашого тимчасово окупованого півострову, або навпаки. Тож сьогодні ворог намагається масово закрити в домівках, а отже ув'язнити наших мешканців для того, щоб ми володіли меншою інформацією. Але, звичайно, вони таким цим чином нічого не доб'ються. І все одно, я впевнений, що наші героїчні мешканці, які залишились в тимчасовій окупації, будуть і надалі робити все можливе і неможливе для того, щоб наші військові, наші спецслужбовці володіли всією інформацією. Ми також знаємо, що окупанти промивають мізк дітям. От є повідомлення, що нібито там загарбники створили підліткове мілітарне об'єднання якесь в Запорізькій області. Чи відомо вам щось про таке об'єднання? Йдеться про добровільне долучення чи примусове? Дякую. Дякую вам за запитання. Це дійсно сьогодні одна з найнагальніших потреб. Ворог зрозумів, що дорослих людей йому складно переконати на свою сторону і перевести на свою сторону. Тому він масово сьогодні знущається над нашими дітьми. Сьогодні, перш за все, вони виділили 18,5 мільярдів рублів на зомбування дітей, а саме на фінансування своїх 10 фейкових громадських організацій, але всі вони про одно. Про одне. Це ЮНАРМІЯ, це Юг Молодої, це Рух Перших і так далі. Вони масово намагаються затягнути дітей в ці організації для того, щоб їх зомбувати. Ці організації про пропаганду, і ці організації про написання листів російському солдату, співання гімну РФ, тож промивають мозок нашим дітям. На жаль, є випадки, коли, наприклад, я Енергодару наразі наведу, вони зараз забираються забрати наших дітей начебто на канікули в якийсь там регіон Ерефії, для того, щоб там в таборі масово їм також пробувати мозок. Тож сьогодні наші діти знаходяться в надвеликій небезпеці, і сьогодні маємо їх визволяти. Попереду вступна кампанія в вищі навчальні заклади, і ми маємо прикласти всі зусилля, щоб наші мелітопольські діти вступали до європейських або українських вищих навчальних закладів. Задля того, щоб у дітей і у нашої молоді було майбутнє, а не було зомбування і полону в Росії. Пане Іване, я вам дуже дякую, що знайшли для нас час. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.